Вітаю всіх. Мене звати Ахтем Стаблаєв, я режисер та актор, директор державного підприємства «Кримський Дім». Для мене це багато чого визначає «Кримський Дім». Я його знайшов не будівлю, ні. Справжній дім тут, у Києві. Тому що тут багато моїх друзів, багато тих людей, кому не байдуже, що відбувається взагалі в країні, кому не байдуже, що частина нашої з вами батьківщини тимчасово окупована цієї області Донбасу, Луганська, Донецька, цей Крим, мій рідний Крим. Наші з вами співвітчизники там на тимчасово окупованих територіях, вони вірять в те, що ми всі разом, кожен на своєму місці робимо все для того, щоб якомога скоріше вони справді, де-факто повернулися у склад України. Вони терплять багато чого. Наприклад, в Криму дуже великі проблеми з водою. У мене там двоє моїх батьків, мої діти, весь мій рід. Від жодної людини, від жодного представника, ані свого роду, ані представника мого народу. Я не почув скарг або слів про те, щоб надали воду, що без неї неможливо жити. Я думаю, кожному з вас добре відомо, що це таке – бути без води. Маю сподівання, що кожному з державних чиновників, від яких залежить надання фінансової допомоги єдиному телеканалу, який є в мові народу, телеканалу АТР. В них також залишилося хоча б трохи почуття гідності, сумління і дійсно державницького бачення розвитку нашої держави. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води тим самим, корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Спробуйте пожити один день без води. Чому ж ви допускаєте думку, що людям, які мешкають там, на окупованій території, не потрібно мати слово рідної мови, слово з екрану? Чому ж ви думаєте, що маєте право вирішувати долю цілого народу? Я сподіваюся, що ці тимчасові складності з пошуком грошей на підтримку одного телеканалу, який має цілий народ, будуть подолані, і ми знову почуємо рідну мову з рідного телеканалу, не тільки тут, в Києві, де, дякувати Всевишньому, є вода, є мирне небо над головою, а й в Криму. І на Донбасі, і у кожного із нас вдома. Все так.